Верховна Рада України внесла деякі зміни до Виборчого кодексу перед проведенням виборів. Нові правила гри на місцевих виборах 2020. Як це буде? Коментар юриста з виборчого права Олексія Загребного. Зміни це стосується більше, ніж, наприклад, Черкаси і той самий Кам'янки, якщо порівнювати. Зараз скажу, чому. До речі, хочу привітати сміян. Якщо ці зміни, що були прийняті в першій редакції вже до нового кодексу, то у вас буде на 2 депутата більше, і вже наступне скликання Смілянська міська рада буде складати кількість депутатів 38. Не знаю, добре це чи погано. Всі знають такі загальні цифри для початку, що у нас в Смілі 52 тисячі виборців і 36 виборчих дільниць. Чому я попередні слово порівняв з Черкасами? Тому що коли прийнятий був, ми знаємо, у грудні минулого року виборчий кодекс, який набрав чинності з нового року, там певні правила, які передбачали отаку, скажімо, такий критерій, по якому ділиться, на який населений пункт буде, по якій виборчій системі обирають собі виборці міськраду, від кількості виборців залежиться. І там був такий критерій, як кількість виборців. І якщо черкаси вже заздалегідь планували, наприклад, собі, як у них буде складатися ця ситуація з виборами осінніми, то ці зміни вже до цього виборчого кодексу нового, які в першій редакції прийняли депутати 4 червня, вони змінили критерій з 90 тисяч населеного пункту до 15. І тому те, що якщо формально хтось вже спочатку цікавиться, як буде стан речей відбуватися з виборами до Смілянської міськради восени, то тепер ці зміни вони повністю все змінили. Тобто раніше Сміла так само мала, як Кам'янка, обирати собі міськраду, то тепер виходить, що Кам'янка залишається так як менше 15 тисяч, а Сміла буде за тим же принципом, як і Черкаси обирати. Зараз я хотів би деякі дати для початку наголосити, щоб було у нас розуміння, як воно хронології йде, щодо чого, який календарний. 25 жовтня будуть вибори, це остання неділя жовтня, як відомо. Початок виборів, офіційний початок виборчого процесу почнеться 5 вересня. Значить, що висування кандидатів період відбудеться з 14 вересня по 24. Хотів на чому зараз наголосити, що ті зміни, які у виборчий кодекс було внесено в першому читанні поки що на загальному рівні, то ми давайте домовимося так, що ми будемо поговорити про них. Ті речі я тут тільки буду згадувати, які вже на 99% будуть прийняті такі самі, як були прийняті в другому читанні, остаточно такі, які вони пройшли перше читання. Це такі ключові речі, як виборча, типи вид виборчої системи, строки формування комісій, порядок фінансування і ведення агітації. Тобто ці речі вже на 99% вони не будуть змінені. Безпосередньо тепер давайте по самій виборчій системі, що, як ми вже домовилися, будуть готуватися кандидати до майбутніх виборів, якщо хто хоче, а можливо хтось не кандидат, а просто не байдуже комусь. Як я вже сказав, буде на 2 депутата більше, це буде наступний Смілянська міськрада, складається з 38 вже депутатів. Що ж воно собою таке являється, так звана пропорційна, чому так звана, з відкритими списками. Далі будемо бачити, що до відкритих списків там, в принципі, в чистому виді виглядить ще далеко. Тепер буде всього, там є приблизно орієнтовно 3, я думаю, 4 округи буде на місто Сміла, 4 округи. Це залежить буде від територіальної комісії, яка вже буде безпосередньо ці округи, скажімо так, встановлювати їх межі. 4 буде округа на місто, місто у нас без району, тому одна комісія міська. І 4 округа на все місто, це виходить, якщо в середньому брати, 36 дільниць, як я сказав, якщо з цього виходите, то це буде приблизно по 9 дільниць, це приблизно, тому що дільниці теж не рівні по своєму за кількістю виборців, десь буде 7, десь буде, може, 12, приблизно, якщо вирівнять умовно таку за дільницю, то це 9 дільниць на округ. Так? Тобто, якщо хтось з вас обирався минулого разу, у нього було там 2 дільниці, то тепер буде уявіть собі 9. Ну, будемо казати про міську раду. У нас тут Смілі, по території Сміла будуть відбуватися вибори там і в обласну раду, і в міську раду, і міський голова. Фокус уваги більше буде зосереджений на міськраді, і додатково будемо ще проговорювати вибір міського голови. Ті всі кандидати, які мають серйозні наміри, наприклад, хтось планує на міського голову.
Тобто міська комісія, міська територіальна виборча комісія – це, в принципі, той орган, який буде в ці результати виборців легітимізувати, да, через протокол. І тому ті кандидати, які мають серйозні мами, і які, я не кажу про те, що вони хочуть впливати на роботу комісії, які хочуть відстояти своє право на те, щоб там все було чесно, вони повинні бути, з моєї точки зору, зацікавлені тим, щоб їхні представники мали змогу брати участь у роботі комісії в якості членів комісії і таким чином досягти там прозорості, відкритості. Зараз по цьому закону, який є, після вже коли починається виборчий процес, як казав у вересні, виборчий процес почався, і всі дії вже тоді, вже після того, як виборчий процес офіційно стартував, вже там комісії, все таке інше, то зараз ця дата виноситься. 5 вересня у нас початку виборчого процесу, а в Смілянську міську ТВК подавати кандидата можна вже буде. Її буде формувати ЦВК Смілянську міську 27 липня. Дільничні комісії, що депутати мають право подання своїх членів, то представників членів ДВК, то територіальна виборча комісія буде формуватися виключно за партійними поданнями. Тобто тут, виходить, все впирається в такий процес, який вже озвучують його часто, партизація. Да, так. Щодо порядку висування переходить. Багато, я вважаю, що дуже велике досягнення цих змін, які пройшли в першому читанні, це те, що вже більш так, скажімо так, упорядочили порядок висування. Багато хто хотів, думає, так, я хочу, куди ж мені до міського голову, та там пройду, лише депутатам, а ще є соблазн в обласну раду, як же ж будь, і все таке інше. Тобто зараз у нас є більш-менш чітка відповідь, як ми вже домовилися, що ці зміни, які ми вважаємо, що вже вони на 90% фактично як уже факт устоявшися. Тому я озвучу зараз наступне. Наприклад, Смілянська міська рада, обласна рада, не завжди, наприклад, ще може район Смілянська буде, якщо хоче. Плюс кандидати буде ще до цього ж міським головою може бути кандидатом. Єдина умова, тут обмеження, що вони не можуть бути там в єдиної партії туди, в іншій туди, треба соблюдати цей принцип, що ну, скажімо так, щоб взагалі вже не було там зоопарка, що від, якщо від якоїсь одної, то від одної. Саме висуванців вже не вийде, тому що у міську раду у вас саме висуванців не буде. І так, що тоді потрібно депутату? Якщо він не може саме висуванцем піти в раду, то виходить, той самий процес партизації, про який я казав. Необхідно шукати, умовно кажучи, партійний офіс, да, який візьме в списки, правильно? Бо інакше як? Інакше тільки саме висуванцем на міського голову. Ще така можливість поки що залишається. От і тут постає питання, да? Ну добре, якщо, наприклад, є, умовно кажучи, місцева організація партії, да, є можливість від неї висунутися. Да? Як воно буде відбуватися? Ну, відбуватися буде приблизно наступним чином. Є список загальний по місту, ну, як ми вже озвучили, 38 депутатів, да, в майбутній раді. І відповідно буде цей загальний список на всю Смілу буде 38 кандидатів. Ну, не обов'язково 38, але не більше 38. І якщо ми беремо те число 4, це є те, яке буде кількість округів у місті Сміли, виходить, той список загальний, ще так, такі 4 підсписка. Нинішня редакція не отримала такі назву, таке місце. Так? Ще багато кого налякав такі, така річ, як застава. Зараз я оголошую, які цифри, це вже пересчуття на Смілу безпосередньо. Тобто кандидат на міського голову, незалежно від того самовисуванець чи від партії, 4. Ну, прив'язка йде до мінімальної заробітної плати. Да, у нас вона визначена законом про бюджет, тому протягом року вона не міняється. 4723 гривні. І за список, це не за кандидата, а за весь список, на всю, ну, так, якщо, наприклад, Смілу, це буде 23615 гривень. Що стосується агітації, да? Ну, навіщо відкривати фонд, якщо, ну, навіщо той сам фонд? 99% цього фонду це і є агітматеріал. Це замовлення тих самих там друкованої продукції. Хтось там, якщо на більш такому рівні вищому, то буде там більше якась види агітації. Там є такі нюанси щодо цієї агітації. Це теж, я вважаю, дуже добре. Вже встановили, що, значить, ну, можливо, пам'ятаєте, багато з кандидатів, коли мотивував виборців за себе проголосувати, міг роздавати там ручки, там чашки, там щось таке, не просто такі агітаційні календарики, а щось таке більш суттєве.
домовилися, що це буде там 3% від непрожитку мінімуму для працездатних осіб, це там 65 гривень. Там суттєва така є деталь. Тільки термін вважається підкупом до 65 гривень, те, що містить символіку або зображення кандидата, символіку партії, якесь гасло, тільки це. А як ми казали, вже там спиртні напої або там якісь там макарони, це однозначно буде підкупом. От. І що стосується відповідальності, того, що раніше не було. Значить, систематичне ухилення члена виборчої комісії від виконання своїх обов'язків, це те, що спостерігалося в роботі ОВК 198, це частина 5 статті 157 Кримінального кодексу, до 3 років обмеження волі або від 3 до 5 позбавлення. Ну, тобто вже буде якимось стимулом для тих, якщо хтось планує використовувати цей механізм на роботу комісії, щоб, наприклад, не подобається результат і буде шатати там, через те, чи що, то тут вже від того, хто безпосередньо виконує, буде виконавцем там, на цій комісії, то він вже, якщо йому буде повідомлено, що за це від 3 до 5, вже подумає. Може, всі вибори закінчаться тим, що встановлюються результати. І тут, при іншій системі, такі як буде в Черкасах і Снілі, як ми вже казали, тут вже трошки все по-іншому. Перше, необхідно дві умови. Ну такі є головні. Це треба, щоб організація партії, да, наприклад, тут міста Снила, пройшла, так мовити, 5% бар'єр. Тобто, якщо навіть ви з шаленим відривом, там, ну, там вже є можливість зараз пробігати, трошки скажу, отримали велику там якусь там просто все дільниця за вас, високо проголосував, це нічого не значить, якщо ця партія не популярна і вона не набрала на території міста, на території загального міського округу 5%. І, тобто мандати депутатські розподіляються тільки між тими партійними списками, які отримали 5%. Бюлетені буде партія, ну місцева організація партії, ми для простоти будемо казати партія, місцева організація партії, повна назва місцева організації партії, і галочка, да, що, яку виборець підтримує. А внизу потім ще, ну, чому така, кажуть, відкрита система, хоча я з цим не згодний. Там ще буде можливість проголосувати за кожного конкретного кандидата, прізвища яких будуть також там в цьому бюлетені. І тут виходить наступне, вже коли на початку нашого заходу казав, що черговість, да, буде визначальною. Тобто навіть якщо вона прийшла, ну 5% набрала, цього ще мало. Треба, щоб конкретний з цього списка на окрузі кандидат став потім депутатом. Буде розподілятися по виборчій квоті, як стати. Тому то і важливо це, ну як це, ну, банальна така річ, що чим вище місце в списку, да, тим більше стати шансів депутатом. Єдине, що там є, що до кінця не сильно не згодні, що це відкрита в повному мірі така система, да, що там, щоб рухатися по цьому списку, треба набрати, ну є такий термін, як виборча квота. Коли ми визначили ті партійні організації, які взяли і подолали 5-відсотковий так називаємо бар'єр, за них підраховується кількість голосів, які взагалі там, виходить, підтримано бюлетні дві галочки можна поставити. Можна одну, можна дві. Тобто тільки за партійну організацію і ще якогось кандидата. Зараз рахуються ті загальні. Так? Якщо не підтримав кандидата, вважається підтримувати список. І виходить, ці всі голоси, які за кожну партійну організацію подані, сумуються, тих організацій, які пройшли 5%, вони потім діляться на 38, це на кількість мандатів, які розподіляються. І тут цього випливає, да, що це число, ця квота, да, ну просто не можна зараз посчитати, бо протокола я не знайшов по Снілі. Той, хто, для, наприклад, Черкас, буде більше 400, він вже рухається вгору списку. Послідне питання, хто, які партії будуть допущені? Загальнодержавні, які зареєстровані, чи регіональні теж будуть мати? Ну, у нас законодавство не має такого визначення, як загальнодержавні, регіональні. Всі партії політичні, які є в Україні, це політична партія, вона вважається всеукраїнським масштабом. Я зрозумів ваше питання, там іде, йшло таке питання, воно просто не пройшло. Це було на рівні дискусії, воно не пройшло в проєкт. Це стосувалося воно того, що потрібно було висувати, значить, на 2/3 території України для того, щоб брати участь у виборах. А потім, можливо, ще засунути таку норму туди, що треба 5% набрати в конкретно, допустимо, окрузі, на округу, на міському окрузі, а наприклад, на всій Україні. Ну, не знаю, на щастя чи на жаль, але цієї норми немає. І тому ці всі партії, які є, умовно, місцями їх можна називати, да? Не будемо зараз конкретно називати партії, вони повне мають право, як так само, як і інші, як ті самі, що зараз в Верховній Раді представлені, брати участь у місцевих виборах. Ну, принаймні, по той редакції, яка зараз є.